Закарпатський обласний театр драми та комедії з Мукачева переїхав у Хуст. Працюватиме він у приміщенні Хустського районного будинку культури. Фінансуватимуть театри надалі з обласного бюджету, а от приміщення ремонтуватимуть коштом Хустської міської ради. Однак для початку необхідно було передати будинок культури з балансу району на баланс міста. У нас трошки були проблеми з старим керівництвом районної ради, які просто передали в оперативне управління. Що таке оперативне управління? Це не можна вкладувати кошти. Сьогодні всі формальні процедури зроблені, тобто ми можемо сміло вкладувати в кошти, тому що будинок культури, ну, будемо казати, бажав би бути краще у такому, знаходиться, занедбаному стані. Процес передачі майна остаточно завершився влітку, однак проектно-кошторисна документація на реконструкцію будинку культури була ще у розробці. Наразі проект повністю готовий і затверджений, запевняє міська влада. Аби його реалізувати, необхідно залучити щонайменше 5 джерел фінансування. Треба гроші і треба час. Гроші ми будемо пробувати залучити з ДФР. Тут у нас є серйозна підтримка Геннадія Москаля, що кошти будуть йти з центрального бюджету. Загальна вартість цього проєкту складає на сьогоднішній день 24 мільйони 800. Ми тут хочемо залучити різні джерела. Це в основному ДФРЛ. Будемо просити депутатів Верховної Ради і Крулька, і Валерія Лунченка, і соцеконома. Будемо просити, і вже просимо Михайла Рівіса з обласного бюджету, ну і решту ми будемо вишукувати у міському бюджеті. Якщо фінансова підтримка буде, то ремонтні роботи у будинку культури розпочнуть вже у березні наступного року. Я думаю, що протягом 2 років ми будемо мати сучасний, хороший театр для міста. Поступово ми будемо робити те, щоб Хуст відновлював свої можливості як культурного осередку Закарпаття. Щодо театральної трупи, то вона ще формується. Обласний театр залишився без режисерів та акторів. Наразі є половина з необхідної кількості працівників. На сьогоднішній день вже сформована група, є керівник театру, є режисер, якого ми запросили з Києва, є вже 12 чоловік прийнято на роботу. Це рутинна щоденна робота, і в листопаді місяці ми плануємо першу виставу показати для хустян. Будинок культури до розміщення в ньому театру взагалі не пристосований. Передусім, сцена не відповідає нормам. Її планують збільшити із облаштуванням оркестрової ями. Освітлення та акустика теж не ті, що треба. Однак наразі театрали працюють з тим, що є. Є у нас на даний час і режисер, і артисти, і художники. Люди готові для того, щоб розпочати постановочну роботу над виставою. От, чекаємо приїзду режисера, бо так вже трапилося, що трошки прихворів і на протязі тижня буде лікуватися. З наступного тижня ми почнемо роботу над постановкою. Підготовка до прем'єри театральної вистави теж триває. Постановку працівники театру не розголошують, тримаючи інтригу до останнього. На телебачення я цього не скажу. Ага, це є сюрприз, секрет? Будемо сподіватися, що наші надії, сподівання справдяться.